Нравится, не нравится, НАТО розширяється. Мем, що став фактом. Цього тижня Фінляндія відмовилася від тривалої політики нейтралітету і вступила до НАТО. Але це ще не всі новини. Кандидатів у вступ до Альянсу може стати ще більше. Юля, розкажи детальніше. Вітаю, Катю. Війна Росії проти України та прогресуючий синдром імператора Владимира Путіна змушує країни, які не думали про війну, почати до неї готуватись. І от слідом за Фінляндією, уряд Ірландії має намір запитати громадськість про їхню думку стосовно традиції військового нейтралітету, яка існує в країні. Про це заявив ірландський міністр закордонних справ Міхол Мартін. Я процитую. За останній рік міжнародне безпекове середовище суттєво змінило. Ми стали свідками кричущого і брутального нехтування Росією міжнародним правом. І наша традиційна політика військового нейтралітету не звільняє нас від необхідності реагувати на цю реальність. І трошки раніше, у березні, ще й прем'єр-міністр Ірландії Лео Варагдар теж зробив гучну заяву. Він вважає, що умиротворення Владимира Путіна не змусить його зупинити війну проти України. Процитую його слова з видання The Irish Times. Багато людей ставлять запитання, де зупиниться Владимир Путін. Правда у тому, що він зупиниться там, де ми його зупинимо. І дехто закликає до умиротворення. Але Росія вже окупувала частину Молдови, вже окупувала частину Грузії, окупувала Крим, який є частиною України. Америка, ЄС, вільний світ повинні сказати, це лінія на піску, яку ви перетнули. Ви зайшли занадто далеко. Дуже сильна цитата від прем'єра Ірландії. І ось вже у червні відбудеться чотириденний форум, де виступлять експерти з питань безпеки, оборони і зовнішньої політики цієї країни, а також буде обговорене питання військового нейтралітету. На ось така вона демілітаризація Владимира Путіна. Країни світу змінюють свій нейтралітет та починають озброюватися.